про хліб традиційному. На початку з білих ночей хліб, на станку з чорних печей хліб, чорний почин, хліб чума, платити чим? Хліб всі двері відчиня, хлібом приручать, і вже хліб круча, хоч як не кричи. Здавалось, хліб наречена, а тут хліб тюрма. Був і нема. Хліб важить мечем смерть, життя. Хліб з білих ночей, з чорних печей, замість серця хліба бухан. Старці хлипають, під час розрухи хліб до галактики розбуха через голови оглухів і розбишак. Дайте хліба. Хліб служитиме за онучі онукам, потішають неуків. Хліб мука дався в знаки там, де зника, пошепки люди. Хліб десь на Віслюкові їде, минеться будень, на царство прибуде, ще й мертвих збудить. А хліба нема й сліду. На початку, на останку, кожної ночі, кожного ранку ринуть, хоронять, охороняють. Нема і немає, хліб білий та по-чорному гуляє. На базарі, під мостами, дідько його дістане. Хліб ходить на милицях, 3 дні не миється, якось воно перемелиться. Навколо змилуйся, хліб насущний, хліб щоденний, такий пекучий, такий буденний, добро бездонне, Богом дане, чортом задумане.